Про зникнення 30-річного Євгена Орлова рідні та друзі заявили в усіх соцмережах. Чоловік працював у Кропивницькому таксистом і ввечері після одного з викликів просто зник. Автомобіль знайшли за 2 дні на виїзді з міста. Там був і Олег у багажнику, неживий. Тіло потерпілого з ознаками насильницької смерті виявили в автомобілі на виїзді з міста. До того працівникам карного розшуку вже стало відомо, хто був останнім пасажиром таксі. Це 2 мешканців Кропивницького віком 27 та 15 років. До обох підозрюваних завітали правоохоронці. Під час обшуку виявили речові докази – залишки спаленого одягу та ніж, який, ймовірно, був знаряддям убивства. Вони зізналися і розповіли, як готувалися до злочину. Бідолашного Олега позбавили життя, аби забрати його автомобіль. Пішли до машини, там рязко висунув нож і ривком в бок пірнув цього ж мужика. Я держав йому рожі, він не закричав. Я його ударив пару раз кулаком в голову, потім убрав руку, тому що вже не було сил мене держати. Але після вбивства злочинці злякалися і почали замітати сліди, як уміли. Автомобілі з тілом відвезли подалі з місця злочину. Він взяв платок чи тряпку, наче витирати сліди крові, свої відпечатки. Ми розвернулися і пішли обратно до нього додому. Заради дешевої машини, яку потім навіть не забрали, вбивці залишили без батька 3-річного хлопчика. А самим підозрюваним тепер світять довгі роки в тюрмі. Може, навіть довічне ув'язнення.